Костянтин Картузов, директор науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва, букблогер, ведучий авторської передачі на місцевому телебаченні, присвяченій сучасній літературі. Дивись по життю, Бог дає талант, але тільки від людини залежить, як вона їм буде розпоряджатися. Дар'я Яцкевич – бібліотекар за професією, книжковий лікар у душі. Багато читає, пише про книги, ділиться враженнями і головне – отримує від цього насолодження. Девіз «Будь собою, інші ролі вже зайняті». Мріє насолодитися читанням з вітамінним свіжевичавленим соком на одному з пляжів Іспанії. Так, вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Добрий ранок. Сьогодні пропоную вам поспілкуватись про буктрейлери, наскільки вони необхідні, чи все ж таки необхідності в них немає. Але спочатку все ж таки хочу дізнатися у вас, ви люди, які маєте справу зі словом, з книгою, щодня, по суті, правильно? Так. Скажіть, будь ласка, в дитинстві вас заставляли читати книжки, чи все було від власної волі? Першу свою книжку я не дочитав, це був Мауглі, мабуть, в 5 класі, і повернув в бібліотеку, тому що там закінчилися ілюстрації, а Кіплінг виявився більш філософом, ніж дитячим письменником, як на мене. Але мене не заставляли, я просто сам брав книги, дивився, розумів, що я це читати не хочу, і повертав. Дар'я. Я згадую історію з дитинства, коли мама мала один вихідний день лише, і цей день вона мене відводила до бібліотеки, тому що я прагнула читати. Справа в тому, що мені ще з дитинства на всілякі свята дарували книжки. Я їх дуже любила, і мені вже доля не вистачало. Доля була вже вирішена заздалегідь. Так, мабуть, це було вже вирішено раніше. І, в принципі, так і вийшло, що я полюбляла стіни бібліотеки, я полюбляла бібліотекарів, і тому, звичайно, я обрала цю професію з книжками Дарина була красивою дівчиною, всі бачили це і вже вирішили, що вона повинна бути розумною, тому дарували книжки. Я думаю, що Дар'я вирішила довести і спростувати стереотип про те, що блондинки не розумні. Блондинки розумні, вони ще читають книжки. А ще, власне, думаю, вже час переходити до нашої з вами основної теми. І спочатку все ж таки давайте зазначимо, що таке буктрейлер. Це в нас спеціально старша. Так, буктрейлер – це відеореклама книги. Тобто це короткий промо-ролик, який розповідає про сюжет книги, але без спойлерів. Тобто так, щоб зацікавити людину, щоб вона… Така інтрига має залишатися. Це такий трейлер, да? Як ото фільм, коли там кажуть. Да, і в трейлері там взагалі зазвичай показується саме цікаво. Ось, подивився. Про це якраз я хотіла зауважити, що так, дуже часто скажеться, що ось подивився трейлер, пішов в кіно на фільм, а там нічого більш цікавого немає. Я так завжди роблю. З книжкою як тут бути? Справа в тому, що буктрейлери можна вміти робити і можна не вміти робити. Більшість буктрейлерів робить так, що це не цікаво. Але є і в Миколаєві, є в Миколаївщині фахівці. Я дивився, ви знаєте, буктрейлер на дитячу книжку Миколи Вінгреновського про качення. Людина... Вона є у вільному доступі? Чи кожен миколаївець українець? Вона є в Ютубі. І там людина вирізала з якоїсь розмальовки, не знаю, там, цих качечок, і вона розповіла цю історію, як ота качечка недоглянута була, і батько залишився з каченням, бо мама з дітками улетіла зимувати. Ви знаєте, я так за це качення хвилювався, мені там 30... Просто видно, що молодий батько. Так. Да. І, розумієте, мене ця буктрейлер дійсно змотивував подивитися, чим же, як же ти це, хоча я доросла людина, так? Да? Це, по суті, такий невеличкий театр ляльок. Для дітей так. А коли роблять буктрейлери для дорослих, це вже може Дарина, вона більше для дорослих. Тому що мені робити. Чомусь ось на згадку, коли я думаю про людину, яка робить буктрейлери, чомусь я згадую Макса Кітрука. Ну, він вважає, що не вміє робити буктрейлери. А я так розумію, що ви вважаєте, що він не вміє робити? Я вважаю, що в нього для його цільової аудиторії вдається зробити продукт, яка його цільова аудиторія буде, як це сказати, куштувати і ще просити книжку. Тобто, щоб він там не показав, він не демотивує своїх людей, в нього є прихильники. І так, це приклад того, куди людина до буктрейлерів відноситься дуже серйозно. Ну, більшість авторів, наскільки я знаю, вони все ж таки вважають,
що буктилер – це таке дитяче якась забавка. Ну, щось таке. Якщо є добре, якщо немає, то нічого страшного, так? Ну, справа в тому, що взагалі буктрейлери нашими видавництвами українськими почали виготовлятися зовсім недавно. Тобто є видавництва, які взагалі не мають буктрейлерів, тобто немає професіоналів, які їх виготовляють. Просто пишуть рецензію або певні відгуки, так? Люди пишуть різні. А буктрейлери я ось нещодавно почала спостерігати за цим, як у книжковому клубі «Сімейного дозвілля» з'являються вже буктрейлери і досить активно з'являються у видавництво «Темпора» і тому подібне. А якщо ми вже зазначили, що мають бути фахівці, тобто це не має робити автор чи видавництво? Це мають бути окремі люди? Я думаю, що аби результат був приємний. Так, мені також так здається, тому що насправді, якщо ти володієш комп'ютерними технологіями, так, професійними програмами, які, до речі, інші можуть бути недоступні, однак, якщо ти не вмієш цього робити, тобто ти не відчуваєш цю книгу, ти її прочитав, але ти її не уявив. Ну, і забув, так? Так, ти не представляєш, як її можна представити іншим людям, аби той взяв її та прочитав, хоча б зацікавився цим. Це також дуже важливо, тому якщо це автор, наприклад, як той же самий Кідрук, він виготовляє, як на мій погляд. Він робить сам, якщо не помиляюсь. Так. Він перший раз приїздив на презентацію, розповів про те, що він заплатив великі кошти, аби зробили його перший буктрейлер. А потім вирішив робити сам. Так, так, я також була на цій презентації. Жадність, да, вона мотивує. Але знов таки є проблема, що коли ми робимо, наприклад, буктрейлер на якусь там книгу, ми хочемо використати ілюстративний матеріал. Дуже часто ми заходимо в YouTube або в Торрент, да, завантажуємо якусь екранізацію, щось подібне, починаємо брати. Це для внутрішнього користування нормально, але коли починаєш викладати це на YouTube, приходять скарги від власників, да, цього відеоконтенту, що ви використали їх відеоконтент без дозволу. Ну, тобто все має бути своє. Да, але не кожен може зняти сам якісь речі, чи не кожен може придбати там, наприклад, права на якусь музику, чи на яку... Знаєте, коли Кевін Сміт знімав «Клерки», свій фільм, то він там весь бюджет фільму був щось 15 тисяч доларів, тому що він знімав своїх друзів. Але коли вони це випустили в прокат, біля 100 тисяч доларів він заплатив за права на музику, яку він використав фоном в цій картині. Тому є певні проблеми. Чи виправдовує така ціна ось буктрейлер? Як ви думаєте? Знаєте, якщо результат є, то можна виправдати все. Я так розумію, що ви статистику все ж таки переглядали. Чи був результат? Я дивився статистику. Знаєте, тут треба дивитися кореляцію, да? Буктрейлер може подивитися, знаєте, і там вірусний він може стати, да? Якийсь, і люди можуть там поширювати якісь картинки, вони навіть там можуть стати мемами, але не завжди це буде корелювати з збільшенням продажів тієї чи іншої книжки. Тому що... Ну, ціль все ж таки так, продати книжку. По-перше, а по-друге, ну, наприклад, взяти того ж Анджея Сапковського «Герой Відьмар». Вийшла гра, яка спричинила бум продажів, зараз буде виходити серіал. Я думаю, знов буде бум продажів цієї книжки, і тому робити буктрейлер на «Відьмака», не робити, це ніяк не вплине на продаж книжки Сапковського. А мені ще здається, тут варто зазначити той факт, що якщо книжка є популярною, про неї говорять, якщо вона є бестселером, і хтось виготовляє на неї буктрейлер, то цей буктрейлер набере велику кількість переглядів. Вже не книжка, не буктрейлер мотивує книжку, а книжка мотивує дивитись буктрейлер. Це такий подвійний заробіток навіть можна зазначити. У мене таке сталося, я виготовляла буктрейлер, створила на книжку «50 відтінків сірого». І розумієте, там така кількість переглядів, що я просто дивуюся, як можна. Мене це не дивує. Я думаю, наших глядачів теж. Так, це для мене теж новина, я такого ще не знала, ось Дар'я мені це не розповідала. Я зробила буктрейлер на 50 відтінків. Так, слухайте, ще ви зазначали за рецензію. Скажіть, будь ласка, чи може буктрейлер замінити рецензію? Мені здається, що так. Є такий момент... Для жіночих романів 100%. Там вони покохали один одного в кінці весілля. Все інше може замінити. Давайте ми абстрагуємося трішки. Я маю на увазі вікову аудиторію. Для діток, для підлітків краща візуалізація. Це у будь-якому разі. Вони сприймають, в мене на базі бібліотеки працює літературний клуб. Я показую їм, демонструю буктрейлери, виготовлені мною особисто, або використані з інших бібліотек, виготовлені іншими бібліотекарями. Тож вони сприймають цю інформацію так. Дорослій людині мені, наприклад, важливо прочитати відгук. Відгук написаний професіоналом або літературним критиком, якому я довіряю. І таким чином у мене все ж таки можемо зазначити, що буктрейлер не може 100% замінити рецензію. Ні.
Костянтин, що ви скажете з цього приводу? Я думаю, що 90% літератури буктейлер може замінити рецензію, тому що здебільшого книжки не мають якоїсь такої, знаєте, ідеї, яка б, ну, була супер. Але якщо це дійсно крута книга, якщо це дійсно сюжет, якщо це дійсно якась книга, яка вас просто приголомшить, то ви можете подивитися відгуки, боктрейлери, почитати там якісь рецензії, але це не замінить. Але ви бачите, ви зазначаєте, що подивитися відео, боктрейлери і почитати рецензії. Тобто все ж таки рецензії мають залишатися. Знаєте, я коли мені треба щось знайти, там, як, ну, щось зробити, я там, наприклад, млинці готував, да? Я написав, як готувати млинці, то мені не треба 15 хвилин відео, де людина розповідає, як треба там води налити з крана, да, і закип'ятить. Мені треба рецепт. Я там читаю, там, візьміть борошно, візьміть молоко. А деякі люди, ну, сучасне покоління, їм треба, щоб їм хтось розповів, показав. Тому я думаю, що тут ще специфіка сприйняття. Мені треба інструкція перша, друга, третя. П'яте. А коли я дивлюсь на те, як там зварити макарони, 500 тисяч переглядів в Ютубі, я думаю, хто ці всі люди? Ну, ти вирішила вчитись варити макарони, і таке буває. Тому також і з буктейлерами деяким людям 30 секунд вистачить, щоб замотивувати, а деякі люди будуть, не знаю, там, більше часу витратять на вибір, да? Як, ну, жінки, коли там речі купують. Вони... Та чому ви одразу до жінок? Ні. Я досі, є люди, які приходять в магазин, бачать річ і купують. А є люди, які, знаєте, там тиждень себе налаштовують, потім тиждень ходять в магазин. Знаєте, я вам хочу сказати, що люди, які себе налаштовують, це не залежить від статі. Та, я думаю, вони книжки чоловік так вибирають. Так, це залежить перш за все від людини, а не від її статі. Можливо, да. Хочу запропонувати вам, щоб ви порадили нашим глядачам, що цікавого почитати ось саме зараз. Можливо, щось ви читаєте, і саме це вас зараз надихає, скажімо так, і подобається. Ви знаєте, я нещодавно переглядала ті книги, які на сьогоднішній день користуються популярністю серед усіх, і опитала навіть своїх друзів. Так ось, зробила для себе таку вибірку і трошки здивувалася. Чому? По-перше, це книги, які є бестселерами. Це, звичайно, не дивно, тому що люди потребують бестселерів, вони хочуть подивитися, чому це саме книжка названа бестселером, і, в принципі, перевірити це на собі. Це друге, це книги, які будуть екранізуватися. Дуже важливо, якщо є екранізація... Щоб потім порівняти. Так. Так, друзі, тоді невеличкий вам анонс. Саме про це ми будемо з Дар'єю ще спілкуватися у суботу у програмі «Арт-простір». І ми дізнаємось, які в нас є вдалі екранізації, а які, ну, не дуже, скажімо так. І, звичайно, ще хочу додати, що в першу чергу це і на теренах України, це сучасна українська література, яка користується популярністю. Я не буду перераховувати всі тих письменників, яких можна було перерахувати. Дар'я, будь ласка, назвіть приклад, що варто почитати. І ви, Костянтине, по прикладу. Мені здається, що аби розуміти класну українську мову, літературу і, в принципі, сприймати її нормально, це Жадан, так і друк. Прошу. Я раджу подивитися чудовий англійський, там Амазон знімав, да? Англійсько-американський серіал «Благі намірення». Але все ж таки ми про книгу зараз. Да, і почитати перед цим книжку Террі Пратчетта і Ніла Гейману «Good Omens». Да? Тому Террі Пратчетт, Ніл Гейман, всі бестселери, класика там з 90-х років, я раджу подивитися і почитати до, тому що коли ми дивимось кіно, то ми вже коли читаємо, ми бачимо образ цього героя, ми вже не додумуємо. Коли ми читаємо книжку, ми тоді, самі уявляємо. Я пропоную, якщо все ж таки вам ці поради, як то кажуть, зайшли, то потім пишіть в коментарях.